Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Buick Power – офіційний партнер PFL 2023-2024 років. Схоже, що центральний захисник Данило Аркуша буде виконувати цей удар, і таке враження, що він налаштований на прямий постріл по воротах Рибака. Так і є, м'яч летить вище воріт. Проходить за присутності обмеженої кількості глядачів. Попри те, що сьогодні п'ятниця, середина дня, будній день у харків'ян. Ох, як кашту ситуація, і це неймовірний порятунок від Богдана Пороха. Слідкуємо за подачею штрафного. Галаян у центр подає, і м'яч у воротах. 1-0. Кремінь виходить вперед. І все ж таки Іван Куць це робить. Все ж таки Іван Куць відкриває рахунок. Дивимось, подача десь приблизно на лінії воротарського майданчика. Іван Куць. Гол у ворота команди «Металіст» забив Іван Куць. Активно там Андрій Глоба намагався присягувати голкіпера «Металіста». Габріель Гомес веде боротьбу і виграє, і ще й обігрує. І це вже небезпечно. Гомес напрошується вже передача. Чи буде удар? У дальній кут намагався поцілити Габріель Гомес, але м'яч полетів повз стійки. Хороша спроба, така вилазка від капітана «Металіста». І сам перехопив, і поборовся, і вийшов на ударну позицію. Вернатус. Дальній удар, і удар у площину воріт, а Арсеній Коркодим забирає. 33-я хвилина, Дігтяр подає кутовий, це завжди небезпечно, враховуючи, як він може подати, і враховуючи, там є Габріель Гомес, який чудово грає головою. І удар! І м'яч іде повз ворота. Пробував, до речі, не Гомес. Це Богдан Порох. Зараз кутовий удар від Кременя. Іде подача. Вище воріт. Ох, тому ще один, бачите, знову гострота біля воріт «Металіста» після стандарту. Стандарт у цьому матчі поки що такі головні подразники, які призводять до небезпеки біля воріт однієї та іншої команди. Вернатус. Спроба удару. Ближній кут пробував Даніель Вернатус, а Арсеній Коркодим був готовий до цього удару. Це вже другий удар у площину воріт від Даніеля Вернатуса. У першому таймі він також за меж штрафного майданчика пробував потурбувати ворота Коркодима, але м'яч там також забрав у руки голкіпер. Ох, яка передача у розріз. Дуже небезпечно. І повз ворота. Нічого собі. Це Андрій Глоба навів ось шороху в оборонних порядках «Металіста». І ледве-ледве розіграли харків'яни м'яч. Синчук. Абрамов. Ого, нічого собі. Такий удар навіть вийшов у Єгора на місці Арсеній Коркодим. «Металіст» у більшості, я нагадаю, і Кирило Дігтяр готується подавати черговий стандарт. На дальню стійку Геннадій Синчук. Вище воріт удар. Багачанський. Петро Луців хороше, здорово розгортає атаку Петро Луців. Геннадій Синчук є на дальній штанзі, Євгеній Рязанцев, а ну там, звичайно ж, Геннадію, я думаю, там майже неможливо було віддати передачу. Два гравці контролювали цю траєкторію пасу. Рязанцев. Удар по воротах і 1-1.
Євгеній Рязанцев черговий шедевр забиває. Ну, що за футболіст. Друзі, пам'ятаєте, я в першому таймі сказав, Рязанцев зараз може пару разів дуже далеко від воріт пробити, а на третій раз зробить який-небудь шедевр, тому що з дальніми ударами ця людина дружить. І подивіться, яку цукерочку кладе Євгеній Рязанцев. 9-й гол цього футболіста у сезоні. Друзі, як вам цей гол, будь ласочка? Діліться вашими враженнями, ставте оцінку цьому забитому м'ячу. Як ви думаєте, які шанси цього голу на те, щоб увійти у список найкращих у весняній частині сезону першої ліги? Але, мабуть, після вже кутового. Дігтяр подає. Синчук на підборі. Синчук, удар в ближній кут, Каркадим забирає. Не дають Геннадію розрядити його улюблену ліву ногу. Удар з лівої у Синчука, звичайно ж, куди-куди небезпечніше, ніж з правої. Габріель Гомес далеко вперед, Синчук. Рязанцев має приймати. Ух. Петро Луців. Не буде подати, а буде гол! 2-1, Данило Кайдалов виводить металіст вперед, а ще забиває свій перший гол на професійному рівні. Вихованець металіста таким чином відзначає, я думаю, свій виклик до збірної України Ю-19. 2-1, металіст попереду. Гол у ворота команди «Кремінь» забив Данило Кайдалов. Номер 19. Навряд чи тут був пенальті, а і Кайдало, звичайно, лише компліменти може приймати на свою адресу за спробу цього удару, але чи був він такий прямо складний для голкіпера? Мені здається, голкіпер просто не бачив момент удару за двома своїми захисниками. Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону 2023-2024 років.